Влучається Світлана Заліщук, радниця голови правління НАК «Нафтогазу України» з міжнародних питань. Пані Світлано, доброго дня, раді вас вітати на четвертому. Доброго дня. З почутого сьогодні на брифінгу і на протокольній частині публічній від президентів України, Європейської Ради, Європейської комісії, з того, що стосується нашої енергетичної безпеки, що ви для себе почули з тих слів, які пролунали від наших західних партнерів стосовно нашого майбутнього енергетичного? Бачу два важливих рівня певних зобов'язань і домовленостей, які досягли Європейський Союз та Україна. Перший – це стратегічний, і він викладений в тій спільній фінальній заяві з результатом саміту Україна-ЄС. Він уже висить, я бачила, на сайті президента України, де чітко сторони сказали. По-перше, це підтримка Європейським Союзом транзиту газу після 2024 року. По-друге, це посилення діалогу в сфері енергетичної безпеки, що для нас важливо. І більш конкретно, можливо, експерти, коли будуть читати, вони звертають увагу, а люди, які менш інформовані в енергетичній сфері, менше на це звернуть увагу. Але я б хотіла наголосити на цьому. В фінальній заяві йдеться про те, що Європейський Союз разом з Україною щодо газопроводів, майбутніх і нинішніх, які будуть працювати в ЄС, будуть застосовувати повною мірою чинне європейське законодавство. Чому це для нас важливо? Україна відстоює ту позицію, що Північний потік-2 на сьогоднішній день не відповідає газовому третьому енергетичному пакету, газовій європейській директиві. І ми якраз у своїй позиції, у своїй юридичній позиції наголошуємо, що Північний потік-2 може запрацювати винятково, якщо він буде відповідати всім трьом аспектам, які викладені в новому європейському законодавстві після 2019 року. І другий елемент, тактичний, про який теж важливо сказати, президент заявив, що ЄС і Україна розпочинає стратегічний енергетичний діалог. І Урсула фон дер Ляєн додала, що на сьогоднішній день вивчать всі сценарії розвитку в газовій сфері, які вже відбуваються на ринку, яким чином і Європейський Союз, і Україна буде проходити нинішню зиму, що як важливо як для ЄС, так і для України. Зверну ще увагу, що прозвучала заява, теж дуже важлива, з підвищення ролі підземних газосховищ України в енергобезпеці Європейського Союзу. Ви знаєте, що наші газосховища найбільші на європейському континенті. Це допомагає закачувати в них газ в ті сезони, коли ціна на них нижча. Це дозволяє зберігати там газ і використовувати його трейдерам, відповідно, коли це можливо. Європейські трейдери вже користуються нашими ПСГ. Для нас це вигідно, безумовно. Ми за це отримуємо певні кошти. Це гарантує певну таку стратегічну роль нашої газотранспортної системи. Тому така заява теж дуже важлива в контексті от обговорення, яким чином Європейський Союз буде виходити з кризи газової сьогодні. Ми от трохи раніше, пані Світлано, цитували старшого радника з енергетичних питань Державного департаменту США, який напередодні заявив про те, що Білий Дім починає готувати, моделювати санкції проти Росії, якщо Москва буде використовувати Північний потік-2 і в цілому торгівлю газом як зброю. В Україні мало хто сумнівається з політикумом в тому, що Москва вже почала використовувати газ як зброю, вже використовує його довгий час проти України, зокрема. Як вам видається, наскільки американський естеблішмент має розуміння стосовно цього? Чи є узгодженими ці позиції? Наскільки вони тверезо розуміють, об'єктивно сприймають те, що робить зараз Кремль? І наскільки близькі Сполучені Штати, за вашим відчуттям, до того, аби застосувати цей важіль? Якщо йдеться про санкції, то я би розділила готовність їх застосування на конгресовий рівень і рівень адміністрації. Тобто, що думають законодавчій владі і виконавчій владі Сполучених Штатів. Якщо йдеться про Конгрес, насправді, буквально кілька тижнів тому була нова законодавча ініціатива щодо накладення безумовних санкцій на роботу Північного потоку-2. Вони були наразі проголосовані Палатою представників. Ви знаєте, там двопалатний парламент, ще має бути проголосовано в Сенаті.
Федерації, а також цілим Конгресом. Очікується, що це може відбутися в листопаді і в грудні. Але в цьому контексті хочу сказати, що конгресмени налаштовані жорстко щодо посилення санкційного законодавства американського проти Північного потоку-2, як вияву оцієї геополітичної зброї Газпрому. Що стосується адміністрації, то вона якраз представлена оцією заявою, яку згадали ви, спеціальним вповноваженим Міністерства закордонних справ США Амосом Хокштайном, який сьогодні говорить про те, що вони розглядають посилення політики агресивної з боку Росії в енергетичній сфері на європейському ринку. Але ми повинні зважати на те, що тут є різні гравці. І, наприклад, за нашою інформацією, за інформацією Нафтогазу, ми знаємо, що деякі європейські країни інформують своїх колег в Сполучених Штатах про те, що насправді кон'юнктура ціни склалася об'єктивно. Це пов'язано, наприклад, з ціною підвищеною на газ в Азії. І російська позиція тут ні до чого. Тобто ми повинні розуміти, що зараз йде така дуже активна, якщо хочете, інформаційна війна за правду. Тому ви праві, Україна зі свого боку, ми як Нафтогаз, як компанія, постійно перебуваємо на зв'язку з нашими партнерами в Конгресі, і так само в адміністрації надаємо вичерпний список з нашої точки зору аргументів, яким чином Росія використовує газові ціни, власне, як зброю. Ну і окрім того, сьогодні президентів журналісти запитували про те, чи можна озвучити якісь конкретні результати домовленостей між Україною та ЄС стосовно майбутнього транзиту, стосовно гарантії по Північному потоку-2, але так достатньо дипломатично ухилилися сторони від прямої відповіді, яку ставили колеги. Разом з тим, Урсула фон дер Ляєн, яку ви вже цитували, вона вкотре наголосила на необхідності України запроваджувати загальну енергоефективність. Президент відзначив, що потрібно Україні для реалізації цієї масштабної програми близько 300 мільярдів гривень, сказавши про те, що Україна розраховує на свої сили, але й на допомогу Євросоюзу. На вашу думку, наскільки взагалі це реалістично нам цю програму реалізувати, бо кожен уряд і кожен голова НАК «Нафтогазу» говорить про те, що нам потрібно підвищувати власний добуток, скорочувати споживання. Але оцей баланс, так здається, залишається як той віз і далі на своєму старому місці. Я хочу наголосити, що це два паралельних процеси. Є домашнє завдання України. Менше витрачати газу, так? Тобто утеплювати будинки, встановлювати відповідні котли, енергоефективні технології. Так само для Нафтогазу, наприклад, України, для взагалі українських компаній, переходити на рейки відновлюваних джерел енергії, щоб не залежати в принципі від будь-якого російського газу. Збільшувати газовидобуток тут, в Україні, це абсолютно можливо. Нафтогаз зараз цим займається як одним з важливих пріоритетів. Це наша робота, яку ми будемо робити. Але давайте говорити про те, що Європейський Союз повинен зробити своє домашнє завдання. І перед тим, як ми всі в 2050 році перейдемо на відновлювальні джерела енергії, ми повинні ще до цього, ще добрих 30 років прожити, застосовуючи чесні правила. Закон, якщо хочете. І сьогодні європейський закон говорить про те, що будь-які газогони повинні відповідати певним критеріям. Це так званий анбандлінг, який, до речі, в Україні Нафтогаз зробив. Тобто розділення компаній, які видобувають газ і його продають, щоб не створювати монополії. Це доступ третіх сторін до всіх газогонів і чесні тарифи на транзит та продаж газу. От так от, на сьогоднішній день Північний потік не відповідає цим правилам. І українська влада, зокрема президент, він про це, очевидно, говорив і на зустрічі чи під час тета-тету. Це звучало і так само під час пленарної сесії саміту Україна-ЄС. Україна закликає європейських партнерів про те, щоб вони виконали свою домашню роботу і застосували чесно закон до Північного потоку-2. Ну і на сам кінець, пані Світлано, от стосовно третього енергетичного пакету, про який ми говоримо час від часу, буквально от сьогодні в нашій студії в чергове експерти
підкреслювали те, що в Європі наростає скептицизм в окремих країнах стосовно майбутнього цієї директиви, стосовно того, що, можливо, потрібно відмовлятися від обов'язкового виконання цих норм. Бо бачимо через ситуацію на ринку, зокрема і нинішню, скажімо так, виявляються країни заручниками цього рішення. В Україні ця проблема також є актуальною. От нині багато мерів регіонів Західної України, обласних центрів вже фіксують те, що немає в них газу для опалення шкіл, дитсадків, об'єктів критичної інфраструктури. Знаємо, що от-от має стартувати опалювальний сезон в цих локаціях, в цих закладах. На вашу думку, наскільки ця дискусія реальна в Україні? Чи може Україна розглядати і публічно говорити про подібні ініціативи? Ну, дивіться, насправді Україна якраз займає дуже сильну позицію в контексті третього енергетичного пакету. Чому? Ми, як країна, повністю імплементували європейське законодавство, своє законодавство. І сьогодні, говорячи з Європейським Союзом, коли ми ведемо з ними переговори, ми говоримо, дивіться, ми повністю реалізували це законодавство, і тепер ми будемо вимагати, щоб ви застосовували це законодавство до інших компаній, з якими ви маєте справи, наприклад, Європейським Союзом. Так? Це стосується нашого міжнародного діалогу. Що стосується України і внутрішнього ринку, тут в даному випадку, якщо йдеться про третій енергетичний пакет, то ми його повністю виконали, і тут немає ніякого скептицизму, бути не може щодо того, яким чином його реалізовувати в Україні. Можливо, я неправильно зрозуміла ваше питання. Дякую, пані Світлано. Спасибі за включення, спасибі за те, що долучилися і прокоментували. Світлана Заліщук, радниця голови правління НЕК «Нафтогазу України» з міжнародних питань, до нас вмикалася.